А уже в день на проспекті Лушпи – нова автопригода. Водій «Ланосу», знехтувавши правилами дорожнього руху, намагався проскочити перед зустрічним транспортом. Результат – удар в бік від зустрічної машини. Ударила машина. Что? Ехал, поворачивал. Получилось ДТП. Ну, я ехал по первой полосе, направляясь к перекрестку. Меня товарищ не пропустил. И произошло столкновение.